Терористи не припиняють майже цілодобових обстрілів Авдіївської промзони. Навіть у велике свято Водохреща адепти руського міра посеред дня почали стріляти по українських солдатах. Під прикриттям мінометів та гранатометів терористи підійшли майже впритул до позицій Збройних сил України на кидок ручної гранати. Українським армійцям довелось відкривати вогонь у відповідь, щоб відігнати їх аж до окупованої Синуватої. Під обстрілом опинилася і наша знімальна група із сектору Донецьк. Репортаж Олександра Загороднього. Нам вояки зізналися, що такого бою в Авдіївській промзоні не пам'ятають і вони. Хоча самого ранку було абсолютно тихо і спокійно. Час від часу пострілював ворожий снайпер. Українські вояки навіть жартували, що, очевидно, він невіруючий і не святкує Водохреща. Але в одну секунду розпочався справжній бій з використанням крупнокаліберних кулеметів, гранатометів і навіть ручних гранат. Одна із таких гранат прилетіла практично в самий бліндаж. Дивом, ніхто серйозно не постраждав. Ми пропонуємо вам подивитися матеріал. Він серйозно не монтований. Ми просто вирізали паузи і показали все, як було насправді. На цих позиціях не те, що кричати, навіть голосно розмовляти не варто. До позицій противника звідси метрів 70-80. Якщо помовчати і прислухатися, можна почути, як вони розмовляють. Оно, на один із димочок іде з бліндажа. Та там уже противник. І то вони навіть гади ближче можуть підходити. День по декілька разів. А ну давайте, отходьте. Це з РПГ прилетіло. Ось таке воно Водохреща. На лінії фронту в основному спокійно, але тут на промзоні. Бьом. Зайдіть, заховайтеся в бліндаж. Мені осколок, в шию залетів, мені, Ти посиджи, це вже мій не піде. Давайте, прикривати буду. Ви прикриєте нас? Да, прикриємо, давайте. Давай, Славунька. Да, наших доблесних кореспондентів вивожу. Таки пі***ць попали, що пі***ць. Один плюс один і п'ятий. Люди безшабашені, заради картинки життям своїм рискують. Якби ж ми знали, що так. Ми прийшли оцняти, як Водохреща справляється, чи тихо, чи ні. Олександр Загородний, Влад Жоренко та Олег Усенко. Спецкор 2+2.